Ненько люба, рідна Україна, за що ж тобі доля така? З усіма народами жила ти мирно, руку дружби усім простяга. Голубіло небо над тобою, у гаях співали солов'ї, поки брат російський із війною не з'явився на твоїй землі. Не міг він із тим змиритися, що Україна наша процвіта. Його манило чорне золото Донбасу і Кримського півострова краса. Він вбиває своїх побратимів, руйнує їх села і міста, навіть перед дітьми малими не здригається в нього рука. Та Україну йому не здолати, мужні її дочки сини. Український народ хоче миру, народ України проти війни.